Чи знаєте ви, яка метрика може кардинально вплинути на успіх вашого бізнесу на кожному етапі його розвитку? Усвідомлений вибір метрик визначає успішність вашої бізнес-стратегії. Обрати неправильну метрику – це те саме, що будувати дім без фундаменту. Отже, давайте спробуємо відшукати правильний підхід разом. Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі «Бізнес-дані Компас». Мене звати Валерій Козлов, я експерт з бізнес-даних, і я буду допомагати вам розібратися в цій темі. Сьогодні ми продовжимо говорити про зв'язок між метриками та успіхом у бізнесі. Це друге відео на цю тему, і в ньому ми поговоримо про те, як обирати найважливіші цільові метрики в залежності від поточної фази розвитку вашої організації. На прикладах побачимо, як саме адаптувати не лише самі метрики, а й методи їх пошуку в залежності від того, на якій стадії зараз знаходиться ваша компанія. Отже, поїхали. Фази розвитку організації. Практично всі бізнеси проходять крізь певні фази життєвого циклу. Формація, масштабування, зрілість, занепад і регенерація або смерть. Давайте розглянемо практичний приклад. Як обрати найважливішу метрику у фазі масштабування. Отже, маємо таку ситуацію. B2C стартап, який успішно завершив раунд інвестицій і отримав фінансування від венчурного фонду. Інвестори та засновники очікують росту. Додатковий контекст. Стартап, власне, переходить з фази формації на стадію масштабування. Компанія має продукт чи послугу на ранній стадії. Також має підтвердження Product Market Fit і має реальних користувачів, в основному ранніх послідовників. І ринок, на якому працює компанія, швидко росте. Відповідно, ціль на даній фазі полягає в тому, щоб захопити та отримати свою частку ринку. Уявіть себе на місці засновників цього стартапу. Вам треба вирішити, на яких ключових показниках сфокусуватися. Ви на етапі зростання, а ринок активно змінюється. У вас є власні припущення, але також є і сумніви. І ви чуєте поради та підказки від усіх сторін. Нарощувати дохід, оптимізовувати витрати, зосереджуватись на задоволенні клієнтів. І врешті-решт ви залишаєтесь сам на сам з таким досить великим списком ймовірних метрик, куди входять збільшення доходу, прибуткові, задоволення користувачів, задоволення працівників, вартість залучення користувача, операційна ефективність, ефективність продажів та маркетингу і так далі. Вам треба приймати рішення та обрати, яка метрика має стати основним орієнтиром. Якщо ви оберете невірні метрики, як наслідок ви будете вирішувати на цю задачу. Якщо ви оберете надто багато метрик, відповідно, ви ризикуєте не досягти жодної з цілей, тому що ваші ресурси будуть розпорошені занадто тонко на декількох напрямках. І самі розумієте, що, наприклад, бігти одночасно в декількох напрямках, теоретично, напевно, можливо, але на практиці це дуже важко, нерезультативно та недоцільно. І не можна сказати, що якась з цих метрик є неважливою для даного прикладу або для бізнесу в цілому. Всі вони важливі. Але, власне, вам треба обрати найбільш важливу. І ось тут ми потрапляємо в зону найвищих ступенів порівняння. Як казав персонаж з фільму «Персонаж», тобто Free Guy, бажаю вам не гарного, а пригарного дня. Аналогічно, вам треба вибрати не важливу, а найбільш важливу метрику. І якщо навколо так багато важливих метриків, вам треба обрати найважливішу, яку з них, врешті-решт, ми не можемо ігнорувати в жодному разі, а які ми можемо відкласти та проігнорувати принаймні тимчасово. Для цього давайте поглянемо на контекст та задачу більш детально. Отже, B2C стартапу на ранній стадії треба захопити та отримати свою долю ринку. По суті, тут ми маємо справу з задачею швидкого масштабування. Цілком логічно, що в таких випадках ріст доходів часто ставлять за ціль, тому що долю ринку можна виміряти в грошах. Якщо ж піти на крок далі, то стає зрозуміло, що фундаментом для росту доходів є ріст клієнтської бази, власне, тих користувачів, які готові платити за продукт. Це і є ваша найважливіша метрика в даній ситуації. Чому? Тому що, в принципі, ви не можете масштабуватися без росту клієнтської бази. Ви можете генерувати операційну ефективність, ви можете ігнорувати вартість залучення користувача, навіть прибутковість, ви можете ігнорувати до певної міри. Але на фазі масштабування ви не можете ігнорувати те, як швидко росте база активних користувачів, які готові платити. Також пам'ятаємо, що за ту саму клієнтську базу змагаються конкуренти. На агресивних ринках це відбувається дуже швидко. Час грає проти вас. Все, що можна оптимізувати чи налаштувати потім, краще налаштувати потім. До прикладу, Рейд Гофман та Кріс Є, автори стратегії бліц масштабування, доводять цю ідею до екстриму. Вони кажуть,
окей, жертвуйте ефективністю заради швидкості, навіть не почуваючи впевненості, що за це вам воздасться. Ну, звучить досить екстремально, але це для тих, хто оперує в певній зоні ризику. Отже, заради швидкого масштабування ви можете собі ставити за ціль таку метрику результативності, як ріст клієнтської бази, і відповідно слідкувати, чи ріст доходів відбувається внаслідок збільшення клієнтської бази. Хочу також звернути вашу увагу на ще один важливий фактор, який сильно впливає на успіх фази масштабування. Отже, у нас є Product Market Fit, ми маємо якийсь бюджет на продажі та маркетинг, але на цій стадії ми можемо не знати свого споживача достатньо досконало. Чому? Тому що ми екстраполюємо припущення про користувачів з ранніх послідовників на широкі маси і сподіваємося, що все піде добре. Але тут ми все ще маємо певний рівень ринкової невизначеності. Відповідно, можуть виникнути непередбачені нюанси з цінічною пропозицією, або з характеристиками продукту, або з Customer Journey. Продукт, врешті-решт, може не зустріти такого оптимістичного відгуку на ринку, на який ви розраховуєте. І в таких умовах стартапу критично важливо продовжити експериментувати з Customer Journey, з сегментами, каналами, повідомленнями, ціноутворенням і швидко реагувати на зворотній зв'язок від споживачів та від ринку. І тут можна обрати собі за ціль додаткову процесну метрику, яка, власне, описує ефективність процесу маркетингових експериментів та інновацій. До прикладу, це може бути або кількість експериментів за одиницю часу, або тривалість ітерацій, якщо ви працюєте за методологією Lean Startup або Agile, або це може бути час реакції на зміни в межах експериментів. Власне, тому що ми йдемо, як я вже казав, з ранніх послідовників в маси. Важлива примітка. Якщо у вас не пропрацьована достатньо добра ціннісна пропозиція, відповідно, ця вся кількість і швидкість експериментів може вам не допомогти. Ви в результаті будете спалювати маркетингові гроші. Але це вже питання до того, як ви відпрацювали попередню стадію розвитку, це, власне, стадію формації. Отже, що ми бачимо з цього прикладу? Обираючи мінімальну кількість цільових метрик, ви фокусуєтесь на головному. Ставлячи собі за ціль тільки критичні метрики, а виносячи всі інші просто важливі метрики в зону моніторингу, ви не розпорошуєтесь на надто багато цілей, бо цілі мають бути недвозначними та зрозумілими для кожного, від CEO до щойно нанятого новачка. А що ж буде, якщо ви фокусуєтеся не на тих метриках? Тоді, можливо, ви вирішите якусь задачу, але, ймовірно, це буде не та задача, тобто задача, яка не є релевантною для поточної фази вашого розвитку. Наприклад, якщо на фазі швидкого масштабування ви будете надто багато зусиль витрачати на оптимізацію процесів, ви ризикуєте прогавити свою частку ринку. Крім того, якщо самі процеси з певною ймовірністю можуть змінитися, це означатиме, що ви, в принципі, робили зайву роботу, а стартапи не можуть собі цього дозволити. Або якщо ви надто рано фокусуєтеся на оптимізації такого показника, як вартість залучення споживачів під час входу в новий ринок, наприклад, там в погоні за прибутковістю, то ви можете залишитися ефективною, але маленькою компанією, і, власне, ваша ціль масштабування, в принципі, не буде досягнуто. Звісно, вас може і буде турбувати те, що просто важливі показники, тобто їхні значення будуть неоптимальними, можливо, десь навіть на грані припустимого. Але пам'ятаємо про те, що розфокусовані компанії, власне, рідко досягають своїх цілей, незалежно від того, скільки ресурсів вони мають, або який у них рівень оптимізму. Тому на конкретній стадії розвитку бізнесу, обираючи мінімальну кількість релевантних метрик, ви фокусуєтеся на тих 20% зусиль, які дадуть вам 80% результату та допоможуть успішно перейти на наступну фазу розвитку. А на наступній фазі ваші пріоритети щодо метрик та цілей можуть змінитися. Отже, давайте подивимось на інший випадок. B2B-компанія на стадії зрілості, власне, після стадії масштабування. Уявляємо собі, немаленька сформована компанія, яка вже захопила певну долю ринку, має визначені бізнес-процеси, знайшла своє місце в екосистемі, тобто має певну мережу партнерів і створює цінність не тільки кінцевому споживачеві, а також і партнерам по екосистемі. Отже, як обрати найважливішу метрику у фазі зрілості? Давайте детальніше подивимось на контекст та зробимо кілька припущень. Отже, ви завершуєте фазу росту, захопили долю ринку. Що це означає? Це означає, що ви на стадії експлуатації бізнес-моделі. Ринок насичується, конкуренти також отримали свою долю ринку, свою частку споживачів, і є менше потреби ризикувати, а більше потреби повернути свої інвестиції. І це диктує необхідність бути ефективними та оптимальними. Тому що на існуючій базі споживачів ефект від оптимізації та економії
буде відчутним. Це дуже проста арифметика. Додатково ми пам'ятаємо, що ми хочемо бути з нашим споживачем чим подовше і заробити на ньому чим побільше. Як правило, операційна ефективність або підвищення операційної ефективності часто позитивно впливає і на якість продукту, і на сервіс, і на час доставки, що врешті-решт забезпечує додаткову лояльність клієнтів. Також операційна ефективність та зниження витрати собівартості само по собі є конкурентною перевагою, що може створити вам додатковий ефект притік незадоволених клієнтів від ваших конкурентів. Врешті-решт, вивільняючи ресурси, ви можете їх спрямовувати на отримання існуючих споживачів, тобто максимізувати Customer Lifetime Value і зменшувати retention. Якщо піти ще на крок далі, і, до прикладу, якщо ви фокусуєтеся на оптимізації операційних витрат через впровадження Agile, ви стаєте більш гнучкою та спритною організацією, яка швидше реагує на зміни на ринку. Отже, будучи ефективними на даній фазі, ви забезпечите організацію довготермінову стійкість та прибутковість. І це, власне, те, чого хочуть засновники та інвестори. В залежності від індустрії та бізнес-моделі ви можете вибрати певні метрики ефективності – фінансові, операційні або, наприклад, метрики персоналу. Важливо зауважити, що на початку стадії зрілості організація являє собою значно складнішу систему, ніж, наприклад, на стадії формації або масштабування. Раніше вам могло вистачати продуктової та маркетингової аналітики, а тепер вам доведеться працювати з комплексними причинно-наслідковими, не скажу ланцюжками, бо ланцюжки – це про лінійність, а скоріше мережами чи системами. Тому при виборі метрик важливо мати системний погляд на бізнес, мати достовірні дані, робити дослідження даних та аналіз і шукати інсайти. Доброю практикою є, маючи дані та пораховані метрики, робити бенчмаркінг, тобто порівнювати себе по певних параметрах з ринком та з конкурентами. Ми бачимо, що за рахунок збільшення складності системи, задачі вибору метрик теж ускладнюються і перетворюються на повноцінний бізнес-інтелідженс проект. Ми бачимо, що ріст внутрішньої складності в організації суттєво ускладнює вибір ключових цільових метрик. Але також не забуваємо про зовнішні фактори тих динамік. До прикладу, останніми роками ми постійно спостерігаємо швидкі зміни в зовнішньоекономічному контексті, такі як ковід, війна, поширення штучного інтелекту, геополітичні зміни в різних регіонах, які впливають на цілі індустрії. Ці речі диктують потреби в адаптивності бізнесу. Отже, ми бачимо, що при певному рівні складності зовнішньої чи внутрішньої підбір цільових метрик для будь-якого бізнесу перетворюється на повноцінний BI-проект. Не всі організації це усвідомлюють і не завжди вчасно застосовують власне проектні підходи. А в більшості випадків це призводить до недосягнення цілей, перевитрат грошей та часу. В мене є окреме відео, в якому я ділюся результатами власного міні-дослідження про фактори ризику та успішності BI-проєктів. Власне, ті компанії, які свідомо здобувають чи культивують аналітичну експертизу і практики роботи з даними, і що не менш важливо, впроваджують аналітичні практики через проектні підходи, мають суттєво більше шансів на успіх порівняно з іншими. Більше деталей шукайте в моєму відео, яке називається «Проблемні точки та складові успіху BI-проєктів». Отже, на цих прикладах ми бачимо, як саме фаза життєвого циклу вашого бізнесу впливає на вибір ключових релевантних метрик і також може спричинити певний порядок складності та невизначеності в бізнес-контексті, який вимагає певних проектних підходів при роботі з бізнес-даними. І щоб полегшити собі пошук найважливіших метрик, також, очевидно, варто брати до уваги вашу бізнес-модель та портфоліо продуктів чи послуг. Це важливі компоненти вашого бізнес-контексту, і про це ми поговоримо в наступному відео. А на сьогодні це все. Ставте лайки і вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Вам я бажаю не гарного, а пригарного дня. До нових зустрічей!